Цієї суботи, 10 серпня, о 9 годині на бульварі графа Бобринського в Смілі – благодійний вуличний концерт від гурту «Сузір'я» з міста Шполи. Якщо ти любиш Україну, вона врази тебе кохає. Пісні, що прославляють наших героїв, вшановують тих, хто віддав своє життя за свободу України, додадуть вам віри у нашу перемогу. Збирають кошти на FPV-дрони, які допоможуть знищувати ворожу техніку та захищати наших воїнів на передовій. Українській армії слава і хвала, що не побоялася хижого орла, бо зігріта мужністю пращурів бійців, славою, відвагою цій чобий стрільці. Приходьте і підтримайте наших захисників разом із вокальним колективом. 10 серпня, 9 година, місто Сміла, бульвар графа Бобринського.